Цей човен був знайдений місцевими рибалками. Він виглядав буквально оця частина з крутого берега річки Стир, правого берега річки Стир, біля села Старосілля Маневицького району. Це, значить, була задіяна помпа, кран поступово, це протягом дня, це поступово лише тільки, значить, щоб, ну, звільняючи ґрунт і поступово піднімаючи, вдалося його, як кажуть, підняти на поверхню. Виготовлений він із цільного стовбура дерева. Основна його частина, корпус, має природну округлість. Тобто була знята тільки кора і, відповідно, от по бортах все видно. Внутрішня частина видобана дереворіжущими інструментами. Ну, це було тесло, сокира, ну, ще які там струги і тому подібне, який інструмент, який дозволяв отак зробити таку форму. По борту видно на торцях отакі заглиблення. Вони, як правило, є синхронні. Для весла то повинно бути включено, ну, тобто, щоб вставлятися. Видно, тут були, мабуть, чи не лавки, що де сиділи гребці, а, ну, весла були такі, що в руках треба було тримати. Судячи по розмірах, тут, ну, команда могла бути до 10 чоловік. І в кормовій, так і в носовій, отут оця частина така підігнана, є такий термін у судобунуванні, як кіль. Серія отворів говорить про те, що на кормовій частині, ймовірно, не стверджую, але ймовірно, що знаходилося, було, кріпилося стерно, кермо. Я думаю, він мандрував, ну, можливо, і заходив в порт міста Луцька. Це ж теж можливо. Такий варіант. А може, і були дальні плавання річні, скажімо, аж виходити в Прип'ять, в цю річку, а може ще далі, в Дніпро, а там і до Києва. Напрошується такий висновок, що це воно було бути по замовленню якоїсь дійсно, ну, на той час певної еліти. А це знайшли в середині човна два металевих предмети. Колеги-історики зробили таке припущення, що, ну, що дуже похоже на герб Острозьких. По цьому інструменті ми можемо виводити, ну, зараз така гербоча гіпотеза, ну, датувати, ну, поки що приблизно. Ймовірно, ну, можливо, не знаю, наскільки воно підтвердиться, можливо, 15-16 століттям. Його унікальність в тому, що при таких його розмірах і така збереженість дуже ідеальна. Якщо вже буде, ну, законсервований, готовий до експозиції, де його експонувати? Тому що для нього, ну, на сьогодні в районний музей його таки не, просто неможливо буде навіть внести. Тобто, якщо десь, а якщо прийдеться десь його повернути, там не знайдеться місця. Тому було би, я думаю, просто доцільно, щоб зробити музей, ну, скажімо так, одного експоната. А в перспективі можна буде розвивати тему, що був музей судобудівництва на Волині і судноплавства. Це вже другий човен, який був знайдений на території Волині. Перший був знайдений в кінці липня цього року на річці Турія біля села Щетинь Любешівського району. Він довжиною 3,5 метри приблизно. Порівняно в хорошому стані, правда, є втрати там носової частини, тріщина йде, ось тут видно по правому борту, але збереженість дуже хороша, от, так що він теж буде достойним експонатом у музеї. Дуже похожий човен зараз експонується у краєзнавчому музеї, Волинському краєзнавчому музеї. Датується середньовіччям. Але, розумієте, такі засоби, вони виготовлялися, ну, плавзасоби, відомі, що ще з доби неоліту аж до початку ХХ століття.